5 лютого у Слов'янській міській раді відбулась зустріч виконуючого обов'язки міського голови Олега Зонтова із президентом Італійсько-Української асоціації «Майдан» Фабіо Преведело та іншими членами італійської делегації. Італійсько-Українська асоціація «Майдан» прибула до Слов'янської з гуманітарною місією з Італії пізно ввечері 4 лютого. Мета місії – висловити підтримку і солідарність українському народу, а також ознайомитись із ситуацією у місті. Вони привезли гуманітарний вантаж для жителів нашого міста, які потерпають, ви знаєте, при яких обставин, для дітей. І ми, приймаючи сторонами, приймаємо цей вантаж. Ми дуже вдячні їм. Ми, дякуючи цій зустрічі, ми відчуваємо, що весь світ з нами. Ми познайомилися перший раз, коли ми приїжджали. І ми хочемо допомагати Слов'янську цим всім гуманітарною допомогою. І це будемо продовжувати. Как раньше вся Украина помогала Славянску, который был освобожден от оккупации в июле, точно так же теперь и Славянск помогает людям, переселенцам, которые сейчас испытывают на себе вот эти ужасы и трагедию этих военных действий. Из анализа той ситуации, которая существует сейчас в городе, в том числе и наличие возможности обеспечить силовыми структурами порядок и безопасность в городе, я могу ответственно заявить, что он здесь поддерживается и будет. То есть в нашем городе безопасно, и здесь четко, как мы уже вначале сказали, это украинский город с украинской исполнительной властью. То, что Украина хочет защитить Украину, и Украина защищает и Европу. А Европу. Тому що Україна є стратегічна країна. В рамках візиту делегація передала волонтерам Слов'янська гуманітарну допомогу. Речі та іграшки для дітей, а так само одяг для дорослих, італійські друзі збирали всією країною. За допомогою місцевих волонтерів італійську допомогу отримають і діти-сироти з дитячих будинків Костянтинівки, Дружківки та Слов'янська. В гуманітарний вантаж входять так само одяг, медикаменти і теплі ковдри для цивільних і військових на фронті. Весь вантаж 3,5 тонни речей і медикаментів був зібраний в Італії асоціацією «Італія-Україна Майдан» за сприяння посольства України у Римі та Генерального консульства України у Мілані під час різноманітних акцій, демонстрацій та маніфестацій, що регулярно проводять в Італії на підтримку України.